Мене звати Шокраш. Інша частина світу також б'ється, мають свої причини. Я маю на увазі Ізраїль і Газа. І це також боротьба за їх релігійні відмінності. Що ви думаєте про Ізраїль і Газу? І як ви думаєте, ісламістські джихадисти, чи вони становлять нові занепокоєння для світу? Передусім, ми не можемо порівнювати, тому що ви сказали про релігійні відмінності, і ми не можемо порівнювати нашу війну Росії проти України. Я би не сказав, що є великі релігійні відмінності. У нас багато різних релігій, і, мені здається, ті самі релігії, якщо чесно, є в Росії. Тобто це не війна відмінності релігії. Це війна просто однієї людини. Однієї людини і все, яка просто прийшла. А вона до цього прийшла. І ту війну я також не порівнював би, тому що тут ця людина, вона послідовно робить свої кроки. Вона чітко прийшла в Молдову на початку 90-х. Тобто в момент, коли, що відбувалось? В момент, коли країни відновили свої незалежності, розпався Радянський Союз. Після цього, починаючи зі слабких, політика Російської Федерації, і ще почалась не з Путіна це, а він продовжив цю політику. І він в цій політиці став реальним Гітлером. А такі напрямки, як повернення впливу, вони почали ще до нього. Вони заморожений конфлікт. Вся та однакова методичка, яка була в країні, в Молдові. Вони окупували частину цієї країни. Відрізали кусок Трансністрія, Придністров'я. Так? Відрізали, завели туди людей, сказали, що вони захищають місцеве населення. Дивіться, те саме вони зробили в Чечні. Ну, Чечню просто вони там знищили все, повбивали всіх людей, які мали свій голос там, свою незалежність. Далі наступний крок, якщо ви пам'ятаєте, це вже 2008. Це Грузія. Те саме. Заходять в Грузію, заходять з танками, відрізають кусок. Абхазія. Там що, росіяни живуть? І там живуть люди, які розмовляють такою мовою, як і вся Грузія розмовляє. Ось і все. Тобто вони всюди знаходили причину, але однакові ходи. Заходять, розрізають країну, відривають кусок, заводять туди свої війська, залишають там і повністю знищують і знищується регіон. Тому що Абхазія – це далеко від вас. І ви, хоч ви і журналісти, ви знаєте багато, але я не впевнений, що ви там були. І я вам можу сказати, я бував там. Я був і в Придністров'ї, і в Молдові, і я був багато разів. Я був в Грузії, я був в Абхазії, так я вам скажу. Колись, в радянські часи, це був курорт. Це було дуже популярне місце. Там унікальна природа, унікальний клімат, унікальний відпочинок. І що принесла туди Росія? Знищила. Там немає туризму. Просто те саме після цього, після Грузії, вони зробили у нас. Зайшли в Крим. Те саме. Відрізали Крим, відрізали Донбас. Знов курорт наш. 3 мільйони українців там відпочивало. 3 мільйони українців там жили. Уявіть собі, знов туризму 0, економіки 0, Крим вбито. Тобто всюди абсолютно однакові кроки. Абсолютно. Нічого нового тут немає. Оце війна. В нього була ця ідея. І ми не можемо його порівнювати з ситуацією, з війною, з кризою, з усім цим, з кризою на Близькому Сході. Там не тільки релігійне питання. Я б так не сказав, що там тільки релігійне питання. Там дуже довга історія. І там іще навколо багато зацікавлених, щоб цей конфлікт
також був. Це не розбірки якихось там Ізраїля і Палестини. Ні. Ви бачите самі, що відбувається. І є і тренування, є і зброя, є і фінанси, є багато різних впливів. Що стосується нашої позиції до цього конфлікту, ми завжди говорили, що ми поважаємо, ми визнаємо політику двох держав, ми визнаємо Ізраїль, ми визнаємо Палестину. Ми саме так до цього відносимось. І розуміючи, що там гуманітарна криза. І коли гуманітарна криза, як би не було, і з чого би не почався цей конфлікт, або не цей конфлікт, правильно сказати, цей конфлікт, бо це багаторазова історія, то я вважаю, що треба максимально допомагати. Там жінки, діти, і треба максимально зробити все, щоб там зберегти максимум життів. Бо те, що відбувається там в Газі, це просто трагедія. І я не вірю, що великі країни світу не можуть зупиняти такі кризи. І я вам говорю відверто. Я в це не вірю.